Давайте Давай. почнемо з простого. Які враження від ефіру? Ну, різні були враження. Ви ж там помічаєте, що у нас, начебто, така була, була суперечка з гостями. Я так зрозумію, це мій Теска, да? його теж, Ю, Юрій, звати. От, як так, як в мультфільмі теж Юрій, а яка різниця в долі? От. Цікаво, чесно кажучи, ви встигаєте за такий короткий час підняти стільки цікавих тем. І відверто скажу, я помітив, що я більше малюю ніж говорю, і мені цього не вистачає. Чесно кажучи, тому дуже дякую за запрошення. І, і знову ж таки дуже приємно було побачити людей, яких я знав заочно. Тобто, дійсно потужних особистостей, які виявляються живуть у Львові. Дуже багато є потужних експертів, і це дуже приємно. Пані Юрій, сьогодні говорили про е, повернення Росії Беркутівців. Але у вас з ними тісна історія в тому контексті, що під час Євромайдану ви намалювали карикатури, які ну супроводжували напр, великі жалі різні події, але вони були представниками цього силового відомства. знищень. як вам історія з поверненням Росії? Це погано, звичайно. Тобто, в будь-якому випадку мені здається, що я не знаю, як це робиться, але такі торгування людьми, людьми і тим більше такою, на такому рівні з країною агресором, з країною терористом. Просто яка постійно буде використовувати це як нашу слабинку. І величезно, причому Словенку, Ми цінуємо життя наших людей, а вони це використовують. Тобто, я не знаю, звичайно, дуже важко придумати якийсь інший, інший вихід з цієї ситуації, але треба щось думати. І знову ж таки, хотілося би, щоб наша влада була набагато далекогляднішою. В своїй можна сказати, доктрині, щоб в майбутньому ніколи до такого не доходило. Просто сьогодні говорили і про новорічне звернення Володимира Зеленського до українців. Ми мали можливість побачити головні тези з нього в ефірі Говорить Великий Львів. Що вас як українця найбільше з цього послання вразило? Ну яка різниця? Знову ж таки, можемо себе заспокоїти. Можливо, це просто не хочеться сьогодні. Такий важкий, відверто кажучи, день. Хочеться його залишити на позитиві. Можливо, Володимир Зеленський звертається до східної частини України. Я маю на увазі до малоросів і ватників, які б помаленьку звикали, що в Україні з'являються пам'ятники Бандери Шухевичу Коновальцю, щоб вони агресивно не ставились до цих пам'ятників і. І зустрічалися зустрічалися своїми дівчатами біля пам'ятників Бандери Шухевича, і їхали з вулиці, наприклад, Марка-Безручка на вулицю Євгена Коновальця, і з. Освітлена, і щоб вони знову ж таки були і освітлені, і добре заасфальтовані. Знову ж таки, сьогодні наш опонент говорив про якихось там ідолів. От що він взагалі не сприймає пам'ятників, але зі сходу нашої держави недалекий сусід поки що сприймає тільки ідолів. Тому для того щоб він розумів, що це вже чужа територія, треба поставити своїх не ідолів, а пам'ятників, щоб він зрозумів, що він на українській землі де. Пам'ятають про своїх героїв і, і наслідують подвиги наших героїв.